Пане Олексію, ви б могли сказати декілька слів щодо ситуації на фронті зараз в районі Бахмута, тому що, як би там не було, але росіяни вже офіційно зазначили, що зробили перегрупування. А Пригожин каже, що це взагалі-то бігство. На вашу думку, що там відбувається? І оцей от представник російської держави, приватної військової компанії, запросив в Бахмут міністра оборони Шойгу. Як ви вважаєте, чи мусить Україна підтримати це запрошення? Я хочу сказати, що сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного командувача, яка зазвичай відбувається 2-3 рази на тиждень. Сьогодні відбулося чергове засідання, і питання Бахмуту, як ви знаєте, розглядається на кожному засіданні. Сьогодні не було виключено. Бахмут був сьогодні в центрі уваги, і ми з нього починали доповідь Залужного. От після цього була доповідь Сирського. Звичайно, ми розуміємо кожного дня, що відбувається у нас на лінії фронту, в тому числі і в Бахмуті. От ситуація складна. Оці всі казки у цього людини з лисою головою. Я прізвище, я не зовсім його беру собі в голову. Вони не відповідають дійсності. Насправді снарядів у них більше ніж достатньо. От і все, що видавали навіть з запасом, ми не вистачили для того, щоб вони виконали ті завдання, які брали на себе. А саме спочатку до дня народження. От минулому році закінчити питання Бахмуту, потім до Нового року, потім ще вони ставили собі завдання. А крайнє завдання це було 9 травня, їх сакральне таке свято. От вони ставили собі питання захоплення всього невеличкого районного центру на території нашої рідної країни. Завдання не виконано, і тому у них там починається з'ясування внутрішніх таких стосунків. Інша справа, я можу сказати, я належу до тих, що я не вірю, що Пригожин може самостійно щось там вирішувати, розповідати. Це звичайна річ КГБшна історії, коли вони мають не один центр впливу для того, щоб не лякатися, а робить розподіл на 3-4 групи, які мають певні свої преференції в тих чи інших речах. От і один на одного нападають, один з іншим з'ясовують стосунки. Це класична КГБшна історія. Тому що не може Пригожин самостійно діяти. От і інша справа, що він, ви правильно зауважили, що він є власником, керівником приватної військової компанії, яка є оголошена батьком України вже терористичною інституцією. На жаль, це не всі розуміють, і я би дуже хотів би сьогодні, щоб весь світ зрозумів, що вся Росія це терористична інституція, а не тільки Пригожин його банда. Пане Олексію, зрозуміло, що Ставка Верховного Головнокомандуюча – це, мабуть, найбільш таке місце, де самі важливі питання нашої держави обговорюються. Все таємно і зрозуміло. Але, ну, скажімо так, враження, які ви особисто винесли з цієї зустрічі, і чи піднімалось взагалі питання застосування новітніх українських ракет «Шторм Шедоу», бо чогось в Росії з цього приводу дуже сумують і кажуть, що зараз в зоні ураження знаходяться міста від Брянську і далі Курськ, Воронеж, Бєлгород, це обов'язково, і навіть Краснодар. Що думаєте з цього приводу? Ну, я хочу нагадати, що вони можуть хвилюватися не тільки відносно ракет, які нам надала Великобританія. Я хочу нагадати, що ми і самі виготовляємо ракети. Якщо ви пам'ятаєте, що відбувалося в квітні минулого року, а саме 13-14 квітня, саме нашими ракетами, от той славнозвісний корабель під назвою «Москва» пішов туди, куди пішов, от, завдяки розробкам і виробництву наших вітчизняних ракетобудувальників все це відбулося. Чи займаємося, ми продовжуємо готувати їм сюрпризи? Звичайно, займаємося, готуємося, виробляємо. І повірте, до того часу, поки вони не підуть з нашої території, ми зупинятися не будемо. Тому що немає часу в боротьбі за свою свободу. Ми будемо боротися стільки, скільки потрібно. Пане Олексію, щодо головнокомандувача Залужного, який не поїхав на саміт НАТО, тому що у нас
відповідно, зараз таке важливий момент, коли, ну, там на болотах вчора неслося, і вони вже кричали, що контрнаступ розпочався. Ми кажемо про те, що йдуть різні підготовчі роботи до того, щоб контрнаступ розпочався. Тим не менше, пан Залужний, головнокомандувач, сказав, що не зможе взяти участь навіть онлайн. А я так розумію, що міністри оборони країн членів НАТО будуть обговорювати і радитися, що планується на середину липня, яку подальшу допомогу нам. Чим вони зможуть нам допомогти, яка буде оновлена стратегія протидії РФ? Тобто, наскільки це для нас був важливий саміт, чи все-таки все важливе відбувається зараз в Україні, а інше то потім? Є розподіл обов'язків, є люди, які не покидають країну з урахуванням ситуації, які є на території нашої країни, кожен виконує свою функцію. Валерій Федорович, генерал Залужний, виконує функцію головнокомандуючого Збройних сил. Відповідно, його наявність на території нашої країни є абсолютно зрозумілою і абсолютно прогнозованою. Так само, що я за час війни жодного разу не покидав територію України, не збираюся покидати до повної остаточної перемоги. Є чим займатися на території країни. Те, що стосується самітів, те, що стосується зустрічей. Є президент країни, є представники Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, є міністр оборони, є відповідні посадові особи, які займаються питанням. Це так само дуже важлива робота, займатися цією роботою за межами нашої країни. От повірте, всі саміти, всі події, які там відбуваються, вони відбуваються за нашою присутністю, якщо мова йде про нашу країну. І саміт НАТО не є виключенням в даному випадку. Представництво обов'язково буде, будуть обов'язково спільна співпраця з нашими партнерами, в тому числі з країнами-членами НАТО.